А от тепер дуже-дуже важливий наслідок 9. Наслідок 9. Дуже-дуже важливий наслідок 9. Так, давайте напишу. Наслідок 9. Значить, наслідку 9 ми беремо оцю умову, яка у нас є ось тут, на початку доведення леми 10. А саме, нехай у нас є m вимірний векторний простір A над полем P. Значить, нехай у нас є n вимірний векторний простір A над полем P. І система векторів B, яка складається з M векторів B1 і так далі, BM, це базис векторного простору A. І система векторів B, це базис векторного простору A. Значить, і нехай А зірочка, це така система векторів А1 і так далі, АН, з векторного простору L, що матриця А є матрицею переходу від системи векторів Б до системи векторів А зірочка. Значить, є система векторів А зірочка, це така система векторів, що матриця А є матрицею переходу від системи векторів Б, тобто від базису, до системи векторів А зірочка. Тоді існують елементарні перетворення над рядками. Тоді існують елементарні перетворення над рядками. Ну, з точністю до першого елементарного перетворення над стовпцями. З точністю до першого елементарного перетворення над стовпцями. Тобто, які переводять матрицю А в матрицю. Значить, я напишу елементарні перетворення над рядками, які переводять матрицю А в матрицю А-штрих, які переводять матрицю А в матрицю А-штрих, а матриця А-штрих, вона має ось такий вигляд. Значить, тут буде одинична матриця порядку R, тут буде якась матриця C, тут буде 0, і 0. Тобто матриця штрих має ось такий блочний вигляд. Матриця є одинична. Матриця штрих має ось такий блочний вигляд. Значить, блок одинична матриця, потім якась матриця С. Ну, одиничну матрицю я зрозуміло писати не буду. Про матрицю С можна написати, це матриця якої розмірності? R на N мінус R. Правильно? Щас. Ну дивіться, матриця А має розмірність M на N. Матриця А має розмірність M на N, так? У вас це перші R рядків, перші R стовпчиків задніть одиничною матрицею. Знаєш, скільки стовпчиків залишається? N мінус R. А рядків R у нас, оскільки вони стоять напроти, а ще матриця С має розмірність R на N мінус R. Так от, що виявляється? Що перші існує таке перетворення. При цьому система векторів А зірочка R, тобто перші R векторів, значить А1 і так далі, АR, є базисом системи векторів А зірочка. При цьому перші R векторів, тобто система А зірочка R або А зірочка, є
базисом системи векторів А зірочка, а матриця С є матрицею переходу, а матриця С є матрицею переходу від системи векторів А зірочка Р до системи векторів А зірочка без А зірочка Р. При цьому матриця С є матрицею переходу від системи векторів А зірочка Р до системи векторів А зірочка без А зірочка Р. Доведення, ну насправді це не доведення, це знову ж таки, це просто розібратися, що це дійсно так. Тобто там це навіть мало складно назвати доведення. І так. У нас є матриця А. Так? Розмірності МН. Тепер, за теоремою 2, це теорема про що? Яка у нас була в розділі про метод Гаусса, значить, за теоремою 2 будь-яку матрицю можна звести до ступінчастого виміру. Так? Значить, так от, шляхом чого? Елементарних перетворень над рядками. Так? А шляхом елементарних перетворень над рядками я її можу звести до якогось ступінчастого виміру. Ну, там воно якось це йде, значить, зірочка, там тут може бути зірочка, да? Тобто зводимо до якогось ступінчастого виміру. Тепер дивіться, далі що ми можемо зробити? Так само, як ми робили в методі Гаусса зворотним кроком, ми можемо зробити, що нулі над головною діагональю, правильно? І дивіться, ось навіщо вам було потрібно перше елементарне перетворення над стовпцями? Вам потрібно для того, що якщо у вас ви звели до ступінчастого вигляду, ось тут раптово є елемент, який от під ним немає, не нульового, да? То для того, щоб поміняти місцями, щоб це був перший стовпчик, це другий, це третій, да? А цей пішов на місце четвертого. От для цього ми пишемо з точністю до першого елементарного перетворення над стовпчиками. Тобто, якщо треба, ми можемо стовпчики поміняти. Але не більше. Так от тепер дивіться, ми можемо що зробити? Так само зробити елементарні перетворення над рядками, тобто зворотній хід методу Гаусса і отримати ось таку матрицю. Як вона виглядає? Значить, одиниця, нуль і так далі, нуль. Далі це 1, R плюс 1. Це 1 R плюс 2, це 1 R плюс 2. Ну, хто має електронний конспект, там воно все написано. Значить, це 1 R. Далі, другий рядок у вас буде який? 0, 1 і так далі, 0. Це 2 R плюс 1. Це 2R плюс 2 і так далі, це 2N. І так далі. Значить, тут у вас буде 0, 0 і так далі, 1. Це R плюс 1, це R плюс 2 і так далі, це RN. А далі у вас ідуть нульові. 0, 0 і так далі, 0, 0, 0 і так далі, 0, і так далі, і так далі, 0, 0, 0, 0, 0 і так далі, 0. О! Так? Тобто дивіться, що ви зробили? Всі зрозуміли, ось у вас була матриця А, ми записали матрицю А', це ваша матриця А' в тому вигляді, ну, в розписаному вигляді. Ось.
А шлях отримали, зрозуміли. Спочатку ми робимо ступінчасту матрицю, потім всі сходинки шляхом першого елементарно перетворення стовпцями переводимо на перші місця, робимо нулі над головною діагоналлю і по головній діагоналі одиниці. Це все робиться елементарними перетвореннями над рядками. Отримаємо ось таку матрицю. Тепер, що в цій матриці у вас є? Так як ми робили доведення леми 10, оце у вас є вектор який? А1 зверху написано, оце вектор А2, оце вектор АР, оце вектор АР плюс перший, оце вектор АР плюс другий і так далі. Ага, тут і так далі. Оце вектор АН. Правильно? Оце вектор АН. Тоді, ось тут у вас стоять що? А тут у вас стоять якісь базисні вектори. Да? У вас був один базис ось тут, коли ви починали з вектору А. Це була система векторів B1, B2 і так далі, BN. А це тепер будуть якісь штриховані. Да? Або, ну, можна штриховані, можна брати Е, значення немає. Значить, B1 штрих, B2 штрих і так далі, B. R штрих і так далі, BR плюс перший штрих і так далі, BM штрих. Так? Там стоять система векторів А не змінилася, а зірочка, так? Система векторів А зірочка не змінилася. Ми просто тасували базис. А тепер дивіться, що у вас виходить. У вас оця А1, так? Оця, у її стовпчику всі нулі, крім оцього елементу одинички, який я обведу зараз у квадрат. Так от подивіться, що у вас виходить. Що означає, що А1 має такі координати? Це означає, що А1 дорівнює чому? Одиниця помножити на що? На B1 штрих плюс 0 помножити на що? На B. 2 штрих плюс і так далі, плюс що? Плюс 0 помножити на BR штрих, правильно? Плюс 0 помножити на BR плюс перший штрих, плюс і так далі, плюс 0 помножити на BNT штрих. Так? Правильно? Ну що означає цей запис у нас? От конкретно перший стовпчик. Це означає, що, вектора, що це координатний стовпчик вектора А1 у системі векторів А'. Але 0 на B2 штрих це буде скільки? 0. 0 на B3 штрих 0 і так далі. Тобто всі доданки, крім першого, у вас будуть які? Нулі. А перше має коефіцієнт 1. Наш звідси що відбуває? Що А1 дорівнює чому? B1 штрих. Правильно? Тобто це означає, що я можу писати не B1 штрих, а ось тут написати А1. Таким же самим чином, ось тут у нас одиничка, да, всі решта нулі можу обвести в квадрат. Вектор А2 можна так само розписати, і що ви отримуєте? Що вектор B2 штрих, це буде вектор А2. А2 і так далі, і врешті-решт BN штрих, це буде вектор який? AR. Так? Наше дивіться, з чим ми розібралися? Ми перевели систему векторів А в систему векторів А'. Такі перетворення існують. Да? Ми зрозуміли, чому це так. Ось вони прийшли. І тепер, що ми маємо показати? Що система, що складається з перших векторів, буде чим? Базисом всієї системи векторів А'. Так? Перші векторі, де вони? Ось вони, А1, А2 і так далі, АР. І це є підсистемою чого? Базису. Базис – це є лінійно-незалежна система векторів, так? Значить, будь-яка підсистема лінійно-незалежної системи векторів, вона є якою? Лінійно-незалежною, так? Значить, оця система векторів А1, А2 і так далі, АР буде лінійно-незалежна система векторів. Правильно? І по-друге, оскільки у вас усі
елементи в цій матриці А-штрих, починаючи з R плюс першого, з R плюс першого рядка, усі елементи ось тут рівні нулю, то що це означає? Що всі вектори виражаються через цю систему крива 1 на 2 і так далі АН. Правильно? Тобто що це означає? За означенням система перших R векторів, тобто AR зірочка, буде чим? Базисом системи векторів А. Так? Вона буде базисом системи векторів А. А тепер, а про матрицю С? А тепер дивіться, що про матрицю С? АР перше, це що таке? Це якраз і буде координатний стовпчик вектора АР першого, в чому? В базисі А1 АР. Тому що тут у вас далі стоять нулі, через інші вектори вона не виражається. Побачили? Дивіться уважно. Тобто насправді тут, я ж кажу, тут доведення як доведення немає. Воно все просто треба, це просто переосмислення оцієї лема 10, точніше доведення лема 10. Як ми її можемо використовувати, так? Да?